Потерпають від спеки мешканці Паризького зоопарку. Температура сягнула 30 градусів за Цельсієм, тож тварин частують прохолодними ласощами, кубиками льоду та замороженим м'ясом. Леви шукають порятунку у тіні, пінгвіни охоче приймають холодний душ біля встановлених розбризкувачів, а морські котики пірнають у басейн. Не зважають на високу температуру хіба жирафи та страуси.